ГО Горобина, селище Хадасіївка на користь держави. Прошу припинити право власності на земельну ділянку. Цей забор не буде стояти, буде лежати, тому що ви обманули людей. Ніхто не міг сказати, скільки потрібно часу на те, щоб встановити паркан, і відповідно не можна зробити прогнози, скільки часу потрібно на демонтаж. Панове, класична казуїстика.